Фантастика, слушай. Так, девчонка, заменить место для примадонны. Да, долгими, одинокими вечерами я писала эту песню. Да? За всех одиноких женщин, которых обшлепали, обошлепали. Оля, вас обычные трепачи. Оля, которых... за всех жінок. Да? Але ви вичуваєте, яка у Олі глибока душевна травма. Травма. Олечка, можеш... Оля, хто шльопав? Я думаю, що так були отшльопана не одна женщина в нашій країні. Понимаете? Олечка, ми піти. Да-да, було таке діло. Олечка, можеш сміло перевзутися і сісти на тапчан. Або просто сідати на тапчан. Я просто сяду на тапчан. Фантастика. Олечка, знаєш, що також цю пісню одним з продюсером, окрім тебе, ще був Потап. Так, звісно, було таке діло. Потап, привіт! Спасибо за продюсинг прекрасного кліпа на цю пісню, яку, я думаю, ви покажете зараз нашим друзям. Давайте подивимося. Кліпчик. Шляп-шляп-шляпки. А не готовы, по-моему? Нет, все готово. Там сегодня просто, знаешь, теж тусовка пляжная, тому там весело уже, там теж є девчат значно больше, ніж у нас тут. Одевай, ты не по форме одетый. Ребята, да, ты все прекрасно. Соседнем доме, ну просто прикол. И ты со мною тоже счастье обрел. Смотрела наша первая встреча. Я живо бегала к тебе каждый вечер. Ждала, что скоро свадьба, считала гостей. Тут здрасте, ты женатый и трое детей. Шлёп, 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 шлёп. Шлёп. Слушай, расскажи, что... Моей любви последней, она с уголём, когда убегала. Да, я могу эту песню...
песню петь. Во-первых, я уверена, что в студии и сегодня в стране, после того, как прозвучала эта песня, другую песню люди уже петь не будут. Потому что эта песня настолько приставучая. А я разумею, ты скоро дасы фору на Вестердючке со своими приставучими песнями. Я уже ей дала фору, во-первых. Во-первых, я женщина. Во-вторых, я моложе. А в-третьих, у меня настоящие. Настоящие глаза. Скажи мені, Оля, а чому ти вирішила простібатися саме з Мохамедом Захуром? Бо там за тебе доганяє арабський мужчина, якого звуть Захур. Його дійсно звали Захур. Ребята, ви ж посмотрите, ми поїхали на Мальдіви. Це ж на Мальдівах кліп знімався. Це просто ми поставили з Інстаграма два фільтра, і вийшло, як будто там картон. На самом деле, ребята, ми поїхали на Мальдіви, і там знайшли от цього мужика, який реально за мною там бігав все время. І його реально звали Захур. Правда, буква вот в последнем слоге была другая, но мы заменили, потому что не пустили как один. Ну это ясно, было Захар. А скажи мне теперь таке, все знают, что ты недолюбливаешь дружину Мохамеда Захура Камалию. Боже, якби я еще знала, кто это, то я бы сказала, долюблюю я чи ні. Мы все, бо на Віві ты знала, кто это, ты дуже активно до неї подходила. Вы знаете, у меня было все прописано в сценарии. О, до речі, слухай, с приводу Віви я хотел тебя запитати, ты же была с Іваном Ургантом. Да, я была. Це мрія будь-якого ведучого. Мрія будь-якого ведучого. Представляешь, вот тебя возле Івана Урганта? Представляю. Крутяк. Я чоловіка біля Івана Урганта не представляю. Олечка, скажи, будь ласка, чи реально взагалі переургантить Урганта, я б так сказав, бо ти досить солідно виглядала. Ну, слушайте, много еще шуток вырезали. Там, где... Я був в залі, тому що не вирізали, Оля, я не знаю, як там тебе вирізали. Нет, на самом деле, конечно, реально, во-первых, если у тебя есть такой непревзойденный талант говорильного мастера, как у меня, то, конечно, никакой Ургант тебе. Ты зараз так говоришь, что зиркой была ты, а не він. Слухай, разве нет? Слухай, Олечка, розкажи мені, а що у вас за конфлікт з ним стався? Бо мої друзі-продюсери з Москви розказували, що там якась дуже неприємна ситуація була, і його не пустять в Україну не тільки через те, що він нещодавно порізав петрушку як українців, а і через те, що ви там з ним якось посварилися дуже сильно. Боже, яка глупость. Во-первых, ви знаєте, що це нова сплетня, тому що предыдущу я сплетню слышала, що у мене з ним роман. Да, мало того, моя даже свекровь в это поверила, представляете? И даже... И говорит, Олечка, давай! Да, Оля, каже... нормальный мужчина надо брать! Нет, она сказала, боже, слава богу, иди уже! Нет, на самом деле, да, то есть были и такие слухи неправдивые. Я только, так, знаете, всегда спрашиваю, боже, когда же у меня есть на это время, знаете, еще романы заводить? Олечка, вот теперь у нас новый скандал, что у нас... Литки будут завжди, это правда. Это прекрасно. Оля, скажи, будь ласка, відомий факт, что Урган дуже класно жартует. То все прописано? Чи все ж таки імпровізація? В житті він жартує чи ні? В житті він точно так же жартує. Мало того, він взагалі не працює по сценарію. Тобто, якщо в прошлом году, ми ж вже два рази з ним вели церемонію, якщо в прошлом году я була така кормящая женщина в такому, знаєте ли, треморному стані. А він скромно дивився по пісні. Там практично, ну, чуть-чуть були імпровізи, то в этом году він просто взагалі не йшов. Мало того, ви ж видели, як к концу церемонії... Олечка, треморного стану ти сьогодні не довели нас, тому що час ефіру стікає, і ми прощаємося з вами не до понеділка, а до вівторка. І не зважаючи на те, що на